перемовини тривають. Я можу вам сказати, що ці перемовини, коли йде мова про війну, про життя наших людей, вони не можуть бути простими. Вони не прості, але сьогодні я можу говорити про те, що діалог був дуже такий змістовний. Дуже багато питань було розглянуто. Знаєте, ми працюємо, ми не слухаємо, хто що там говорить. Ми наполегливо, дуже принципово відстоюємо українські інтереси. Тому я абсолютно впевнений, що саміт лідерів відбудеться. Я не можу вам сказати, коли, але він обов'язково буде.